зірковий автограф від олімпійського чемпіона, майстер-клас від легкоатлета та ще багато цікавого. Це «Спорттайм» і ми розпочинаємо. День народження чемпіона. Я посвящаю цю медаль для моєго маленького рідного міста Суми. Олександр Шапаренко, 70. Майстер-клас від легкоатлета. Зимовий сезон я ніколи не пропускаю, тому що є свій манеж, гарні умови. Тренування та підготовка Євгена Гуцула. Виповнило 70 років нашому земляку, дворазовому олімпійському чемпіону з веслування на байдарках Олександру Шапаренку. Як вітало ювіляра у Сумах, знаємо і ми. Привітало Олександра Максимовича у рідних Сумах. Саме там, де починався його спортивний шлях. Шапаренко – це велика особистість, це філософ, це мудрець. З ним поспілкуєшся, не кожен доктор наук чи кандидат зможе так мудро, філософськи передати свій погляд на життя, свої думки. Він надзвичайно ерудований, начитаний, він знає прекрасно музику, знає літературу, знає мистецтво, картини. Ну, в нього улюблений письменник, я тут зазначаю, Ганс Крістіан Андерсен. Улюблений співак Святослава Вакарчук і Гаррі Мур, він їх обожнює. Кожну пору року вода має свій звук, і краплі мають свій звук. Коли вони скочуються з весла, весною вони з такою мелодикою, влітку з такою, а восени з третьою. Тобто він слухом відчуває музику води. Нині проживає у столиці, займається громадською роботою у спілці ветеранів та підтримує молодь у веслувальному спорті. Я хочу пожелать молодым спортсменам, чтобы они, ставя задачи в жизни, не теряли надежду никогда. Если у них не получаются первые шаги по своему примеру, пусть мечтают и терпят. Мечта – терпение. И плюс потом к цели надо идти через труд. Все будет хорошо. Бог им помощь. И дай Бог, чтобы их задачи были, так сказать, которые они наметили, выполнены. Миг объединяет всех людей, независимо от профессии. Спорт – это искусство или это, допустим, где-то человек добился каких-то высот в другой области. Вот. Я вам скажу одно. Каждый человек, переживая эти мгновения, он действительно чувствует большую гордость. Первое, что выполнение цели вот самим этим человеком, для него это большое счастье. И то, что он не подвел тех, которые ожидают от него выполнения тех задач и надеются. И вот это, вы знаете, тогда погружает те мысли, воспоминания о том, как ты шел к этой цели. Вот. И я вам скажу, не все люди воспринимают с такими радостными, как говорится, ну, будем говорить, чувствами и все. Бывает даже человек в этот момент входит сам в себя и переживает очень-очень глубоко. И переживает то счастье, как говорится, и понимает, насколько он счастливый тогда стоит, если он на пьедестале, на пьедестале. Вот. И насколько он благодарен тем, которые окружали его. Легка атлетика буває жорстокою. Більше про підготовку Євгена Гуцула до сезону, зокрема і Олімпіади. Далі. Точний вид спорту, який потребує дуже такої підготовки як з боку тренера, так і з боку спортсмена, тому що потрібно підібрати відповідну модель тренування індивідуально для кожного спортсмена. І спортсмен має це все чітко виконати, і потрібний час, потрібно робити потрібні речі, скажімо так. Тобто, якщо там в підготовчий період, ну там на початку осені, це дуже багато такої чорнових тренувань, багато силової роботи, загально розвиваючої фізичної підготовки, дуже багато стрибкових прав і ну, тренування займає дуже багато часу, по два довгих тренування на день, то чим ближче до сезону, тим вже більше виходиш на спеціальні відрізки, кому що потрібно, скажімо так, чи то спринт, чи то середні дистанції, починаєш бігати вже на тих швидкостях, на яких потрібно бігати. Віталій Гуцул, Віталій, потримає Євген Гуцул, ну хто? Гуцул перший, Гуцул!
Дуже важливо займатися розтягом, слідкувати за своєю гнучкістю, і тому що це запорука того, щоб відсутності травм, якби, і я вважаю, що це одне з найголовніших. Ну а так, в кожного свої, комусь потрібно більше робити силової підготовки, комусь більше на витривалість. Якщо на моїй дистанції 400 метрів, то ну, головна проблема – це якби швидкісна витривалість, тому що це не чистий спринт, але це і не середні дистанції, де потрібна саме витривалість. Головна задача на цей рік стоїть на літо, на літній сезон, тому що літом Олімпійські ігри, на які в мене поки що немає ліцензії. І задача, звичайно, як у кожного спортсмена, вибрати цю ліцензію. Через зиму ми готуємось на літо, тобто зимовий сезон я ніколи не пропускаю, тому що є свій манеж, гарні умови. Ми в цьому році я нікуди не виїжджаю, ні на які старти, все по-домашньому, всі старти проводжу вдома, тренування вдома. Літній сезон якби дуже короткий, спроб виконати на матеріал. Так, то буде багато, тому що це травень, червень і початок липня, і все. І при тому, що в травні зазвичай ти тільки входиш в сезон, тяжко показувати максимальний результат. Ну, морально я не думаю, що з цим будуть проблеми, тому що все-таки дистанція завжди одна, хоч олімпійський зон, хоч не олімпійський. Головне виконати правильну програму тренера, те, що він дає, те, що він пропонує. Сумщина багата на спортивні події. Те, що варто згадати за тиждень, що минув, тільки у нашій програмі. Волейбольний клуб «Хімпром» Сумду двічі зіграв у Харкові. Протистояв їм волейбольний клуб «Юракадемія». Сумчани виграли першу гру, а в другій зазнали поразки. Рахунок у партіях – 0-3. Після цих двох матчів «Хімпром» Сумду залишається на 7-й позиції. Сумські баскетболісти приймали миколаївських. У рамках 11-го туру чемпіонату України вищої ліги дивізіону Б провели дві зустрічі з Ораксімом. Атака за атакою набирали очки та збільшували перевагу над опонентом. У підсумку 120-49 – перемога Сумду. Друга гра розпочалась за іншим сценарієм. Миколаївські гості вигравали у першій чверті та на велику перерву пішли за перевагу сумчан. У другій грі політехівці вибороли ще одну перемогу – 85-61. Ми приїхали з Завмаша, з Маріуполя, а у нас було травмірано два ігрока, в течение тренувального процесу зламався ще один. Ми попросили Білу церкву, спортлицей, перенести гру, вони нам допомогли з цим. Вчора була намного легша гра, Николай був, можна сказати, з дороги, устали, там часов 20 їхали, нам було намного легше. Сьогодні була гра намного інтересніше, намного напряженніше, ми ж не виграли, опять же, 20 очей. У стрій сумчан на майданчик повернувся і основний гравець минулого сезону – Павло Чернецький. Був тільки на пару тренуваннях, а так команда хороша, молода, бігуща. Тренер прогресує з минулого сезону, команда йде своїм заданим цілям. Завершився чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні серед юніорів. Традиційне змагання відбулось у Сумах. Вони зібрали майже 500 спортсменів з 25 регіонів країни. Змагання відбіркові до юніорської національної збірної, яку сформують за підсумками виступів спортсменів. В этом году у нас будет юниорский чемпионат мира, и эти зимние соревнования – это просмотр команды, с которой мы будем работать весной, и которая будет готовиться к чемпионату мира среди юниоров в городе Бидгош, Республика Польша. Ну, еще у нас и зимой, и весной две матчевых встречи юниорского возраста – это в Минске и на Кипре. Сумську родину легкоатлетів представили найбільше учасників – 70. А гостям нашого міста чемпіонат лишив спогади і нові результати. Боротьба була вже серйозна, от на 34-му віражі була толкучка, тобто жорстока була. Вже виграв полторашку, сьогодні була задача теж виграти, але так тільки думали по-другому біжати з тренером. Організація хороша,
Все отлично, манеж хороший. Ми не очікували на такий результат з тренером. Ми готувалися, це останні змагання, останній старт. Стараємось викластися наповну, відібратися, можливо, на матч. Матчову зустріч в Білорусі. І, в принципі, результатом задоволені дуже. В забізі був хороший результат, але в фіналі ще краще, не очікували. Дякую суперникам, було приємно бігти, хороші емоції, звичайно, від перемоги і взагалі. У зимовому чемпіонату області зіграли матчі 8-го туру. Вихованці «Барса-99» зустріли зі «Спартаком» «Сумбудом» 0-4. Фрунзенець програв Тростянцю 1-5. У центральному матчі туру «Барса-98» зустрілась з «Вікторією Жовтневого» і програла 1-2. Зараз турнірна таблиця виглядає наступним чином. Наша програма добігає кінця, та вже за тиждень ми побачимось знов, аби дізнатись більше, чим багата Сумщина спортивна. А поки залишайтесь спортивними. До зустрічі!